Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії «Автотек», модель ATS5768CX. Акустика розміром 5×7 дюймів. Вставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка, дроти підключення, монтажний комплект і також два динаміка. Динаміки без захисних решіток. Номінальна потужність цих динаміків заявлена 50 Вт, максимальна 250 Вт. Монтажна глибина доволі невелика, 54 мм. Підключення стандартне, плюсова-мінусова клема. Корзина штампована зі сталі. Дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки, як ми бачимо, на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена 89 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту такого динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.